Нині в країні відбувається так звана дерегуляція підприємства, тобто спрощуються умови ведення бізнесу. Але дерегуляція – це не анархія, кажуть економісти. Мають бути контролюючі органи, які не втручаються в господарську діяльність того чи іншого суб'єкта підприємства діяльності, але все-таки вони мали би доволі вагомі важелі впливу на ті речі, від яких залежить життя громадян нашої країни. Тому зараз проходить реформування цих контролюючих органів. Проте це лише слова. Насправді адміністративні важелі впливу на недобросовісних підприємців існують лише на папері. Та й виписані вони не чітко. Тому від стрімких стрибків цін ми не застраховані й надалі. Вона має важелі впливу, але все-таки було б добре, якби було чітко виписані повноваження контролюючих органів, які могли б, не заважаючи бізнесу, в принципі дотримуватись, слідкувати за дотриманням законів. Тому що є одна справа втручатись в діяльність, інша справа слідкувати за дотриманням закону.